10-денний арешт законний. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив апеляцію батька затриманого за підозрою у диверсії Азіза Ахтемова. Попри те, що термін арешту сплив 14 вересня, скаргу розглянули лише сьогодні. Ескендер Ахтемов рішенням окупаційного Київського райсуду Сімферополя був визнаний винним у непокорі окупаційним поліціянтам під час масових зборів 4 вересня біля будівлі ФСБ. За словами адвоката Рустема Кемілєва, провина Ескендера Ахтемова не доведена, оскільки він жодних протиправних дій не вчиняв. Окупаційний суд жодних доводів захисту не прийняв. Он приехал к зданию ФСБ, находился там в связи с тем, что сотрудники ФСБ этим утром похитили сына Ескендера Алинмаровича, и он очевидно понимал, что он находится в здании на бульваре Франко, 13. Когда полиция стала объявлять в рупор о том, чтобы люди отошли, расходились, соблюдали масочный режим, естественно, это все людьми было сделано. Этот срок он отбыл незаконно. Естественно, будут поданы жалобы в Европейский суд по правам человека и так дальше.